Підвищення пенсії відбувається по мірі, як правило, по мірі зростання соціальних стандартів, які підвищуються 2-3 рази на рік. Щорічно проводиться індексація пенсії з 1 березня, і в цьому році вона також забезпечена на 10%. В подальшому в наших планах це реалізація рішення Конституційного суду від 7 квітня, яким передбачено збільшення мінімальних пенсій для інвалідів-чорнобильців в тій редакції чорнобильського закону, яка була прийнята ще на початку його введення, в 92-му році. Тобто по першій групі 10 мінімальних пенсій, по другій 8, по третій 6. Це рішення Конституційного суду вимагає ще прийняття певних законодавчих змін. Тому в той термін, який зазначено, саме 3 місяці, це буде у липні. Ми сподіваємося, що відповідні зміни будуть внесені, і ми проведемо чергове підвищення пенсії чорнобильців. На даний час всі виплати проводяться своєчасно, прийом громадян і особливо чорнобильців забезпечується відповідно до тих регламентів, які на даний час діють з врахуванням карантину.